Вже покінчили з преступністю, що тут ходите за нами. Ми працюємо, платимо податки, не для того, щоб ви порушували закон, не для того, щоб ви нам вуха відрізали, не для того, щоб ви нас затримували. Не для того, щоб ви робили кришу бандитам. Кажуть, ну валялася шапка 3 роки. Кажуть, одягай, бо ти замерзнеш, заболієш. Кажуть, я тебе не Але випущу. вас потрібно всіх попереджати, щоб ви знали, що надалі буде так. За всіма буде контроль. Будемо їздити по ночах, чергувати. Це не просто так автомайдан, дискотека, проїздились. Це буде контроль завжди за вами. Ми вже Щоб ви всі робимо, знали. здійснюємо Це контроль. буде завжди. І чесні будуть працювати, а остальних будуть знімати. Ми будемо знімати на камери і це все буде контролюватися. Так що ви своїм всім передайте. Час безпреділу закінчився. І для них, і для вас. Ми не будемо так жити, нас не будуть стріляти з ружей, розумієте? І не будуть нас ловити і возити в ліс, в ліс. Нас не будуть. Ви знали. Вон ваш екіпаж, Автомайданівець з'явився, дуже побитий і... Ваш екіпаж всю дорогу їхав, говорив по телефону. Смітюк, виходь! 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 А тепер 10 разів! Виходь! 10 разів! Ганьба! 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 Людей боїться, красти не боїться! Іван, де твій брат Григорій? Де його друг Путін?